9 із 10 людей на планеті дихають забрудненим повітрям. Про це свідчить звіт Всесвітньої організації охорони здоров'я. Щороку саме через забруднене повітря на планеті помирає понад 7 мільйонів людей. Найбільше через ускладнення, спричинені потраплянням до організму разом із повітрям відвертої отрути. Найпоширеніші напасті – це інсульт, хвороби серця, рак, пневмонія та інші захворювання легень. Аби розуміти, як можна змінити тенденцію, необхідно, кажуть науковці, передусім мати достовірну інформацію про джерела та особливості забруднення повітря. Нині один із найефективніших видів спостереження – моніторинг за допомоги супутників. Це дає змогу вимірювати рівень озонового шару, відстежувати зміну клімату та хімічний склад атмосферного повітря. Інформація та передається на Землю практично онлайн. Екологи кажуть, обсяг, а головне зміст зібраних даних просто приголомшує.